Ми на одному з центральних проспектів Дніпра, проспект Героїв Дніпра, який має в собі, в своєму серці тривале будівництво. Будівництво трьох нових станцій метро. Метро в Дніпрі з'явилося тоді, коли це місто вважалося містом-мільйонником. Не так давно воно втратило цей свій статус, але початок будівництва – 1981 рік. В 1995-му відкрили перших 6 станцій. Це одне з найкоротших, якщо не найкоротше у Європі, в принципі. Метро, як таке, з однією єдиною гілочкою, на якій діють тих самих перших 6 станцій. 11 років по тому, після 95-го року, коли запрацювали вони, в 2016-му почали будівництво трьох нових станцій. Ну і от, власне, це будівництво досі і триває. Тут, на проспекті, має бути станція метро «Центральна», глибина якої 38 метрів. Це, власне, те, що можна почерпнути із банерів. А що можна почерпнути від місцевих? Дайте згадаю, можливо, років 8 тому я їздив останній раз на метро. А чому? Ну, мало станцій, а чому? Незручно ним користуватися. От, власне, нас вразило, дуже довго тут працює громадський транспорт. Так. До півночі він їздить? Так, до півночі можна маршруткою поїхати, ну, майже будь-куди. Це дуже зручно насправді, ну, і якщо з 5-ї ранку воно починається? Що я люблю? Що все просто, от. Ви користуєтеся метро? Мабуть, один раз в житті. Для чого воно тут працює, якщо ніхто ним не користується? Я не знаю. Якщо по центру, то трамвай. Якщо, ну, десь інше місце, то маршрутка. Я був також в Івано-Франківську на 2 дні. Але цього вистачило, щоб побачити, що Івано-Франківськ, мені здається, трохи дорожчий, ніж Дніпро. Чомусь. Тому що, ну, мабуть, це тому, що я мандрував. Це місінькому серці міста Дніпро. В кав'ярні на площі ми зустріли цікаву людину, Юлію Овчаренко, яка знає дуже багато про це місто, як культурний менеджер. Важко тут розшевелити історію, культуру. Це, звісно, місто ракет. Місто, яке було закритим через секретне... секретну інженерію ракетобудування. Юля, а ви чули про Івано-Франківськ як закрите місто? Ні, не чула. Чим воно було закрите? Власне, там також виробляли так, запчастини до ракет. На тлі оцього закритості цієї в місті виробився своєрідний такий внутрішній оцей кулуарний станіславський феномен. Івано-Франківськ цим відомий за своїми межами. Я його теж знаю як такий. Про Дніпро мені важко так сказати, бо я ще застала дуже сильну рокову тусовку, коли рокова музика тут мала значення, коли джазова спільнота тут мала значення. Більше музика. Зараз дуже цікавий об'єкт – це будинок органної музики. Брянська церква колишня, вона одна з перших церков, будувалася якраз на той час у центрі міста. А зараз вона просто на відшибі в промзоні. Це завод, за нею такі апокаліптичні труби, з них то вогонь, то дим. Взагалі дуже еклектична архітектура в місті і дуже замішано все. З одного боку, ми не так вже й сильно зберігаємо те історичне, що є. Ну, такий характер міста. Да? Ще дуже класний Красносельського палац культури Ілліча. Просто величезна будівля зі своєю довгою історією. Він в промзоні практично теж знаходиться, він за територією, ну, сучасного, скажімо, центру. Але це таке типове будівництво в Радянському Союзі, таких об'єктів було всього 6 за таким типовим будівництвом. Один з найкращих концертних залів з дуже хорошою акустикою. Наш фестиваль «Конструкція», яким ми як культура медіальна вже громадська організація, більше 6 років займаємося, він, власне, теж про місто через культуру та мистецтво. І ми за 6 років попрацювали з більш ніж 40 локаціями, значущими для міста. Знаєте, про Франківськ доходять сюди інформації, хіба що від ініціатив теплого міста, завод «Промприлад», ну і, мабуть, що все. А що відбувається в місті поза цих ініціатив? Назріла необхідність створення центру сучасного мистецтва.
Я не знаю, чи можна говорити прямо про необхідність, але про бажання його тут мати, я погоджуся. Знайшлося приміщення приватне. І ви його купили, орендували? Ні, ми не його не купили. Це, скоріш, така домовленість про те, що ми ревіталізуємо цей об'єкт і робимо культурний центр як концепт, який може розміститися в цьому об'єкті, в цьому історичному будинку. Ми зараз працюємо як команда над концепцією, стратегією його. Бо для нас культури медіальної та партнерів – це зараз галерея «Арцвіт», єдина галерея сучасного мистецтва в місті, з ким ми партнеримося. Це завдання побудувати, скоріше, таку концепцію з розуміння, хто, як, яким чином створюватиме саме сучасну культуру. І що взагалі вважати сучасною культурою для жителя міста. Плюс міста індустріального, постіндустріального, так, міста на сході України, на пограниччі свого роду, щоб Дніпро в плані культури з'явилося на мапі країни і щоб це мало значення також і в міжнародному контексті. Хотілося б ще в сферу урбаністики, дизайну, розвитку міста піти, базуючись на тому, що у нас сильна громада архітекторів і дизайнерів. Завдання, скоріше, знайти тут ті громади, ті спільноти, які вже в певному напрямку згуртовані і працюють, і допомогти їм, підсилити їх, допомогти їм стати видимими або дати їм додаткові ресурси, щоб вони розвивалися. Там видно відсутність вікна, парадного вікна, на яке виводять мармурові сходи. Так, всередині розкіш. З одного боку, праворуч від мене, будівля епохи класицизму, збудована у стилі класицизм. Ліворуч уже модерн, але все це одне приміщення. Приміщення старовинне, яке занепало не менше 10 років. Тут уже нічого не всередині не базується. Хоча тут проводять фестиваль сучасного мистецтва та музики «Конструкція». І, власне, саме ті люди, які його проводять, тут і відкриють центр сучасної культури в Дніпрі. Адреса Крутогірний узвіз, 21, запам'ятайте. Наступного року, я так думаю, це приміщення виглядатиме вже геть зовсім по-іншому. І не треба поспішати з висновками, що яка сучасна культура в Дніпрі, такий і центр. Це тільки початок. Це приміщення ревіталізують. Ми звикли, що ревіталізація відбувається зазвичай з промисловими приміщеннями. Але з такими старовинними також потрібно в тому ж стилі, в тому ж ключі рухатися. Ну і відповідно, наступного разу, коли ми побуваємо в Дніпрі, очевидно, ми побуваємо вже всередині того самого центру. А поки що погуляємо довкола. Узвозом. Нарешті ми йдемо. Це міфічне дніпровське метро. Станція металургів. Слухай, як можна називатися? Так от враження таке, що воно не робоче. На саме на маленькі. Я боюся, що мене зараз звідси виведуть. Вот схема.
контроль.